хочемо голосно сказати усьому світу: ні війні, ми не погоджуємося на війну, ми хочемо миру, ми хочемо спокою біля посольства Російської Федерації у Варшаві. І надіємось, готуємось до гіршого, надіємось на краще. Я проживаю у Польщі вже 8 років, але моя сім'я лишилась в Україні. Ми втратили контакт з сім'єю, яка лишилась на Донбасі. Все моє дитинство пройшло в Криму. І я не хочу, щоб історія з 2014 року повторилась, коли замість на весілля по неділям всі ми дружно в рідному місті, з якого я походжу, ходили на похорони. Ні війні, краще кохати, ніж воювати. І це наш, напевно, головний символ цієї акції – це червоні серця. Прапори українські, які тут теж є в людей. Ми чекаємо на пари. Цей протест теж. Ми хочемо наголосити, що він теж в імені, ми як вийшли на вулиці, від імені усіх польсько-українських пар, таких пар дуже багато. Сьогодні є якась невелика нагода, в принципі, думаю, якби світ був більш наполегливим в цьому, якби було менше уступок для російського уряду, то, можливо, ситуація в Україні була би зараз краще. Ну, так, це дуже важливо. Українці повинні показати те, що вони чинять опір, те, що нам на цьому залежить. Чим більше ми будемо про це говорити, тим краще. І теж, мабуть, говорити іншими мовами, говорити за кордоном. Українська діаспора в цьому дуже важлива, щоб представити думку українців. І dlatego chcieliśmy, żeby w ten sposób pokazać, że jest nas tutaj bardzo dużo. Jest nas tutaj bardzo dużo i wszyscy też ci, którzy żyją razem, wspólnie mają swoje rodziny na Ukrainie. I te rodziny bardzo, bardzo, bardzo się boją, a my się o nich też mocno martwimy. Росія ніяк не може заспокоїтися, і той апетитний кусочок, щоб вона давилася. Тим, той Путін, то потвора, то є бестія, яка не повинна жити на тому світі, бо то є загроза не тільки для України, то є загроза для Європи, то є загроза для цілого світу. І тому треба припинити ті його такі кроки і апетити, бо ну, не можна допустити до того, щоб наші діти переживали війну і весь час жили в постійному страху. Я 30 років працювала в школі. Декілька моїх учнів загинули на сході, захищаючи Україну. Моя мама була в ГУЛАГу. Я для того так просякнута таким почуттям відрази до того народу, то тяжко сказати, а до тої держави, до того уряду. І тому вважаю, що мій обов'язок тут бути сьогодні, щоб підтримати цілий світ, ну і щоб показати, що ми за вільну Україну і не допустимо, щоб там панував хтось інший. Маємо гарних приятелів, поляків, допомагають нам цілий світ тепер. І добре, що пробудився, бо Путін – то є загроза для цілого світу, треба його затримати. І думаю, що спільними такими акціями вдасться, протестами, може, опам'ятається, просто налякати його треба.